я не персоналізую росіян взагалі. Для мене це як одна мерзотна маса, яка приносить цій планеті лише горе. Є росіяни окремі, які мені дуже подобаються. Ну, один такий є. Мені дуже подобається Путін, я його фанат. Я вважаю, що, мабуть, не народила ця планета більшого патріота України і русофоба, ніж Путін. Бо те, як планомірно він об'єднує українців, як планомірно він винищує при цьому росіян, я не знаю жодної такої особи в історії Росії. Знаєш, от реально все було наче заплановано так, щоб Росія розвалилась. І от просто напасти на Україну, знаєш, спочатку він так нас трошки штовхнув в 14-му році, знаєш, щоб ми так трошки взбадьорилися, що світ цей не рожевий. Ми почали нарощувати силу, почали вкладатися в армію, почали щось будувати. От, якісь санкції на Росію почали накладати. Україна почала заручатися якоюсь підтримкою на міжнародному рівні. Всередині України почали з'являтися такі серйозні націоналістичні рухи. 8 років в Україні з'являлися люди, які отримували бойовий досвід. Причому бойовий досвід, який вони отримували за рахунок вбивства росіян. 8 років люди тренувалися вбивати росіян. І от в момент, коли Україна була, скажімо так, на піку своєї сили, та, за останні там 30 років, а Росія, мабуть, найслабша за останні 30 років. Тобто, виж, тут суть в цій комбінації, що ніколи Україна не була настільки потужною в той час, коли Росія настільки слабка. І саме в цей час він нападає на Україну, отримує усі санкції, які тільки можна придумати, і вони п***ють. І вони не просто п***ють, він їм командує. Хлопчики мої, росіяні, ставайте прямо в чергу в пекло, вибудовуйтесь в колони, ставайте потісніше, не розходьтеся, ставайте колонами прямо в полі. Зараз благородний вогонь української ненависті вас відправить прямо до раю, ставайте. Тому я вважаю, що Путін – це найбільший патріот України і найбільший русофоб на цій планеті. Він об'єднав українців, а багатьом українцям дав усвідомлення, що таке національність, дав українцям підстави пишатися тим, що вони українці. І при цьому цілеспрямовано, системно нищить росіян і Росію. І як ніхто наближує Росію до її краху, до її руйнації як федерації. І в майбутньому з позбавленням будь-яких амбіцій на якусь імперію і тому подібну херню.